будуть йти ці міжпрограмки на телеканалах «Суспільно України». Генеральним партнером цього дійства «Монологи війни жінки» є «Суспільна ЮА Україна». І ми, за аналогією минулорічною, зробили так само відеороботи. Інтерес до цієї теми знизився. А я вже не кажу про те, що підтримка тих людей, які пережили якісь певні обставини, також значно нижче, значно. Тому потрібно, та задача, яку ми ставимо перед собою, це насамперед нагадувати людям, в яких умовах ми зараз живемо, нагадувати людям, хто тримає небо, хто тримає, хто дає нам змогу саме так жити. Що чесно, я не знаю, тому що хочеться якісь вже діалоги війни, чи якийсь рок-концерт з віршами, з пластикою, з цими гуртами нашими рок-н-рольними. Я точно не знаю, тому що хочеться вже театр, але театр треба підготувати. Потрібні тренінги, потрібна школа, потрібні заняття. Це не просто вийшов і зіграв. Це як в музиці, треба маленькі етюдики, маленькі вправи. А про революційний театр треба сказати те, що це відома практика, коли через сценічну виставу, через такий еквівалент творчий викидаються в ці застарілі болі, їх переживання, синдром війни є такий, в психіатрії є таке поняття, синдром афганської війни. Коли ти викидаєш через мистецтво, то воно не йде в якісь аномалії, там, як п'ють горілку, чи там наркоманами стають, чи там буянять. Це поранені люди, особливо воїни, і ми це відчули, а через сцену вони це лікує трошки.